Доброго вечора. Як завжди у цей час вас вітає наша команда інформаційників у студії Наталія Якобсон. Ознайомлю вас з останніми новинами, які сталися в місті та в області сьогодні. На початку стисло про головні події дня. Або чиновник, або бізнесмен. Миколаївському міському голові вручили підозру про корупційні дії через конфлікт інтересів. Єдина в місті пішохідна вулиця більше схожа на магістральну. Чому порушники без вагань і наслідків ігнорують правила дорожнього руху у рубриці «Очима репортера». Цього літа в дитячому містечку Казка запровадили день знижок. Хто саме може скористатись пільговими цінами на атракціони? Дивіться далі. А далі про ці та інші новини. Докладніше, представники Департаменту захисту економіки Національної поліції звинуватили Олександра Сенкевича в корупційній діяльності. Принаймні, такими заголовками рясніли перші шпальти миколаївських друкованих видань. Про що саме йдеться в адміністративному протоколі про корупцію, знають наші журналісти. Ще в першій половині дня до приймальні міського голови прибули поліцейські. Вони мали на меті передати Олександру Сінкевичу протокол, в якому зафіксовано порушення закону дворічної давнини. Йдеться про першу сесію під головуванням мера 24 листопада 2015-го. На ваш розгляд виноситься питання про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування та умови оплати праці міському голові. Прошу підтримати, проголосувати за дане рішення. Хто за? Хто проти? Єдиногласно. Я думав, ви мені. Хто утримався? Рішення прийнято, дякую вам. Тобто міський голова, призначаючи собі заробітну платню, не мав права голосу через конфлікт інтересів. Звісно, при рішенні, яке депутати проголосували одностайно, одне «за» мало що змінить. Але голосування відбулось з порушенням закону, що й потягло за собою складання адміністративного протоколу про корупцію на Олександра Сінкевича. Вручити документ приїхали поліцейські з Києва, але від коментарів вони відмовились. Такий протокол не є взагалі. Я до нього готувався. Якщо ви знаєте, бачили стенограму останньої сесії, ви бачили її, то я казав про те, що знаю, мені повідомили про те, що мені будуть такий протокол давати. Тому до цього я був готовий для того, щоб там втікати від цього. Постає просте питання, чому для виявлення порушення знадобилось понад 2 роки, та кому вигідно дестабілізувати роботу міської ради, а зокрема й міського голови саме зараз. Можливо, стане очевидним найближчим часом. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Безпечний рух пішохідною вулицею. В Миколаєві такою є Соборна, але пішоходам на ній не надто комфортно. Чому? Дивіться в нашій рубриці «Очима репортера». Частина Соборної від проспекту Центрального до вулиці Адміральської є пішохідною. Про це свідчить відповідний дорожній знак. Затвердженням патрульної поліції на цій частині вулиці рух категорично заборонено. Цікавили нас насамперед велосипедисти, чи порушують вони правила дорожнього руху. Велосипед є транспортним засобом, тобто їм також заборонено їздити по вулиці Соборній. За те, що вони там їздять, також передбачена адміністративна відповідальність. Це стаття 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення. А ми зараз пройдемося Соборною і перевіримо її пішохідність. На Соборній навіть у будній день шанувальників двоколісного транспорту вистачає. Ганяли вони на пристойній швидкості. Найцікавіше те, що порушниками себе не вважають. Але ж велосипед – це транспорт. І зашкодити людям може не гірше за ту ж автівку. Катерина – мати 2 дітей, які постраждали від велогонщиків на Соборній. Першою поблизу Каштанового скверу збили 8-річну Даринку. І їхав велосипедист. Я його виділа, поїхала в сторону. Он теж поїхав в ту ж сторону і не помітила, що і не подумала, що я можу поїхати в ту сторону. І він зачепив мене ручкою велосипеда. Це зараз дівчина спокійно показує місце, де це сталося. А тоді злякались і вона, і мати. Тим більше, що за кілька хвилин інший велосипедист збив її молодшого братика. І тут уже на самокаті збивають нашого младшого. Причому збивають таким образом, що педаль хорошо по позвоночнику їде, і велосипед падає йому на голову. Єгор дуже сильно закричав, на цей звук ми влетіли, і велосипедист тут же смився. Тепер Катерина двічі подумає, чи виводити дітей гуляти на Соборну.
Мы часто здесь ходим? Я хожу просто, держа детей за руки. А дети, они резкие. Они могут увидеть птичку и рвануть в одну сторону, или увидеть что-то другое и рвануть в другую сторону. Ну, правда. Я вынуждена 8-летнего ребенка держать всегда за руку. Впорядкувати велосипедний рух на Соборній бажають і пішоходи, і велосипедисти. А сейчас очень много стало велосипедистов, как бы по проезжей части ездят. Ну, мы их пропускаем, но все равно должны быть отдельные дорожки сделаны. Ну, должны быть отдельные дорожки для велосипедистов. Причем не только здесь, а вообще по всему Николаеву, по городу. Правильно? Чтобы не сбивать людей. Было бы вообще хорошо, если была бы велосипедная дорожка, тогда было бы меньше бы, как правильно сказать... Ну, возникающих людей по поводу того, что велосипедисты сбивают. Не менше шкодить пішоходам, здавалось би, дитяча забавка – електроавтомобільчики. Вони також наїжджають на ноги людям, навіть травмуючи їх. У поліції повідомили, що цих автомобільчиків бути на Соборній не повинно. Був проведений рейд управлінням превентивної діяльності разом з миколаївськими патрульними. От, в результаті чого електричний трамвайчик, який там їздить, та 9 електричних маленьких усіх автомобілів, вони були вилучені. Електротрамвайчика ми дійсно не побачили, а от машинок було досхочу. На запитання, хто пояснить, чому заборонені машинки знову на Соборній, почули таке. Чому це працює? Сказали, що поліція провела рейд, машинки вбрала. Мандруючи пішохідною вулицею, ми нарахували не одне порушення. Крім велосипедистів, машинок побачили вантажівку. Вона вільно їхала Соборною, зупиняючись біля торговельних точок. Для водія не існувало ані забороняючих знаків, ані людей, які змушені були поступатись дорогою на пішохідній вулиці. Тож, що таке пішохідність вулиці Соборної? Міф чи реальність? На кожному перехресті патрульного не поставиш. Тож, один з варіантів – городянам ставати більш активними і вивчати свої права. Побачив на Соборній будь-який транспорт, дво- чи чотириколісний, викликай поліцію. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У апеляційному суді міста Миколаївської області відбулось сьогодні чергове засідання у справі Юрія Лаврика. Чоловіка звинувачують у навмисному вбивстві. Себе ж він винним не визнає. Про неоднозначну справу далі Олена Міщенко. Судова тяганина триває майже 5 років. Весь цей час підсудний перебуває у слідчому ізоляторі, де, як він вважає, його утримують незаконно. Тому в кількох судах тривають розгляди. В апеляційному суді розглядається скарга Юрія Лаврика на рішення Заводського районного суду, яким його було визнано винним у скоєнні вбивства. На черговому засіданні під головуванням судді Володимира Гулого розглянули одне клопотання щодо забезпечення правового захисту підсудного. Да, последняя наша беседа состоялась 23 марта сего года в СИЗО при его последнем посещении меня. С того времени никакая правовая помощь мне по делу не оказывается. Як з'ясувалось, в адвоката, призначеного Центром безоплатної правової допомоги, виникли непорозуміння з керівництвом цієї установи. Фактично діяльність я не припинив, я звернувся до Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги 23 березня щодо розірвання контракту зі мною, оскільки я фактично не займаюся на даний час юридичною діяльністю, але Центр якогось відповіді мені письмової не надали, але при цьому з 1 лютого ніяких доручень мені не дають. Це вже не перша заміна захисника в цьому судовому процесі. До того ж, Юрій Лаврик заявив і друге клопотання – провід від суддівської колегії і забажав, щоб його розглянули першим. Ви немножко опередили события, ви не з того питання зайняли. Тому що зараз, прежде чим розглядати інші питання, треба розглядати питання о вашим відводі, який я хочу заявити. По поводу відводу вам. Я еще раз обращаю ваше внимание на положение закона. У меня абсолютно новые основания для отвода. Зупиніться, будь ласка. Остановитесь, пожалуйста. Ми вирішуємо так, як вимагає кримінальний процесуальний кодекс. Судді вирішили спочатку розібратись із ситуацією з захисниками. Цим підсудний залишився незадоволений. Загалом претензій до роботи судової влади і прокуратури у Юрія Лаврика більш ніж достатньо. Починаючи з того, що він забажав, аби всі звернення судді до нього перекладалися з української на російську. Висунув і вимогу перекласти російською всі документи справи. Начебто зовсім не розуміє державну мову. Ви бажаєте ознайомитись з матеріалами з перекладачом? Звісно, з переводчиком. Переводчиком. Значит, перевод тех материалов, которые мне необходимы. Секундочку.
Суддя на ці вимоги пристав. У Юрія Лаврика є тиждень для ознайомлення з додатковими документами у справі з перекладачем. Наступне судове засідання призначено на 21 червня. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 14 червня у світі відзначають День донора крові. Сьогодні сотні людей прийшли до Миколаївської обласної станції переливання, аби дати свою кров тим, кому вона конче необхідна. Хто долучився до благочинної акції – далі у сюжеті. На станції переливання крові вже зранку багатолюдно. Сотні людей вишикували чергу, аби стати донорами та допомогти тим, кому необхідна кров. Адже потреба у донорах є завжди, констатують медики. У нас в цей день приходить дуже багато людей здавати кров. От одним із перших здають сотрудники НИКАТЕРИ. Приходять студенти інституту Орлік, педінституту, інституту культури Сухомлинского. Ну, много приходит людей в этот день сдавать кровь. Депутаты приходят сдавать, сотрудники администрации, облздраводела. Перш ніж здати кров, необхідно пройти обстеження, а після консультації та всіх необхідних процедур вирушають в головний кабінет. Саме тут городяни жертвують свою кров. Кров розділяється на компоненти крові. І плазма крові храниться в холодильниках в відділі карантинізації крові 6 місяців. Во избежание вирусемии в течение инкубационного периода. Вот. А эритроцитарная масса, срок хранения которой 35 дней, она переливається при необхідності по требуванню лікарні больних. Алла Логвіненко на Миколаївській станції переливання крові працює 10 років. Через руки жінки пройшли тисячі донорів, тож має особливий підхід до кожного. Різні люди. У каждого свой характер, свои. Есть, которые первый раз, они немножко боятся, мы стараемся их успокоить и отвлечь разговором. Занимает сама кровосдача, сам процесс кровосдачи от 5 до 7 минут, в зависимости от вязкости крови. Есть немножко густая, быстро бежит, есть, что она медленно бежит. Це залежить від структури крові. Прийшов здати кров і Денис Данилевич. Він вже неодноразово був донором. Сьогодні він тут, щоб підтримати свою дівчину. Адже нещодавно її бабусі терміново потрібно було переливання. Так як бабуся, любима дівчинка, зараз в лікарні, робили операцію і попросили здати. Ну, а раз, мабуть, вже, може, около 20-го. Якщо можу допомогти, то чому б і ні? Артем Гордій, військовослужбовець, також долучився до акції. Хлопець вже в 15-те здає кров. Ну, я для себе просто здаю, самочувствие лучше и вообще как бы кровь обновляется. Так что, не знаю, как-то у меня дедушка почетный донор, так что мне есть с кого пример брать. Это очень актуально. У нас сейчас, я смотрел статистику, у нас очень низкий процент по донорам. Как бы, ну, в развитых странах как бы, должен быть процент выше, порядка раза в 2-3. А ввечері на Соборній площі відбувся флешмоб. Учасники благодійної акції сформували краплю крові як символ об'єднання в донорській взаємодопомозі. Докладніше про це розповімо у найближчих випусках ТНМ. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Спілкування наживо з потенційним роботодавцем. В центрі зайнятості відбулась зустріч безробітних з представниками патрульної поліції Миколаєва. Петро Кузнєцов – безробітний. На обліку у центрі зайнятості перебуває 9 місяців. Чоловік за фахом – менеджер з оптової торгівлі зернових. Має вищу освіту. Семінари, які організовують спеціалісти центру зайнятості, відвідує регулярно. Бідно, що возрастний сенс маленький. Ну, так, якби, ще більше б захватили, тому що, в принципі, возрастний сенс, ну, якби, опит у людей все одно більше є, перше. А друге, ну, це, да, це, в принципі, тяжела робота, яку треба морально бути готовим. Они, да, начинают там с тестирования, но хотя все равно, ну, я говорю, больных людей больше, то есть я бы, наоборот, саму методику сначала бы пришли в медкомиссию, а, допустим, ну, это время экономит людей, а так, ну, в принципе, интересно. На традиційний семінар для безробітних запросили представників патрульної поліції, адже стартував додатковий набір з 12 червня. У нас є презентація стосовно нашого набору, ми підготували відповіді на всі питання, які будуть, саме як підготувала, тому що питання стосовно дуже багато питань щодо, як проходить сам набір, чи тяжко умови набору. І взагалі люди цікавляться нашою роботою, що саме входить в роботу патрульного поліцейського.
Фахівці центру зайнятості відібрали понад 3 тисячі кандидатів та надіслали їм запрошення. Відгукнулись 131 особа. Працівники кадрової служби, представники самої поліції приходять і бачать клієнта, який шукає роботи очі в очі. І вони можуть зразу вже побачити, чи підходить та людина на дану вакансію, чи не підходить. А там уже буде наша справа. Презентації роботодавців в центрі зайнятості триватимуть і надалі. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбулось перше засідання експертної комісії при Українському центрі оцінювання якості освіти із визначення порогу «склав-не склав». Зокрема, його обговорювали для тесту з української мови і літератури, математики, англійської, німецької, французької та іспанської мов. На відміну від минулого року, члени комісії найдовше обговорювали пороговий бал з української мови та літератури. Думки розділились. Пропонували від 21 до 28 тестових балів. Проголосувавши всі 5 пропозицій, ухвалили рішення встановити пороговий бал з української мови і літератури, що відповідає 24 тестовим балам. За цим балом тест не склали 8% учнів. Без заперечень проголосували 11 балів з математики. За порогом опинилось 17 тисяч випускників. Цього року вирішили вирівняти пороговий бал у тестуванні з іноземних мов. Їх складають кілька. І минулого року порогові бали суттєво відрізнялись. Нині бал з англійської, німецької, французької та іспанської однаковий – 14 тестових балів. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з цих предметів будуть розміщені на інформаційних сторінках 15 червня. Бланки відповідей з української мови літератури, математики, англійської, німецької, французької, іспанської мов будуть розміщені на сторінках учасників 16 червня. Наймасштабніший звіт наукових досягнень в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Чим пишається ВИШ сьогодні? Дивіться далі. За 2016-2017 рік студенти та викладачі Національного університету імені Василя Сухомлинського брали участь у різноманітних наукових конференціях та дослідженнях. Цей навчальний рік знаменний проривом у міжнародному просторі. У нас якраз ми виконуємо зараз 3 програми «Еразмус», 6 у нас грантів на дослідження з різних зарубіжних фондів. Загалом університет налічує 34 кафедри. Така масштабна виставка досягнень відбувається у виші вперше. Кожен має змогу похизуватися своїми науковими здобутками. Ми розробили методику відновлення травмованих спортсменів. Ця методика вона була оприлюднена на міжнародних симпозіумах, і я виїжджав в Германію, в Берлін, там читав лекції по цій проблемі. Ми були на міжнародному симпозіумі, де були присутні представники 22 країн світу з 10 континентів. Тема була «Голод та імперії в 20 столітті». Приємно те, що саме наші 2 викладача, доктор Зеркалє, ми були модераторами конференції. Окрім точних та гуманітарних наук, в університеті приділяють увагу і духовному вихованню. Працює тут кафедра музичного мистецтва, творчі колективи якої є неодноразовими переможцями різноманітних конкурсів. Всі колективи за останнім часом являються учасниками міжнародних і всеукраїнських конкурсів, фестивалів, привозять гран-при або перше місце. Ми пишаємося своїми колективами. Виставка вдалий спосіб завершити навчальний рік і готуватися до нового. А восени Національний університет імені Василя Сухомлинського братиме участь в інноваційному фестивалі. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Чергове засідання відбулося у Миколаївському клубі директорів. Головна тема зустрічі – співпраця з німецькими партнерами. Миколаївські бізнесмени підбивали підсумки зустрічі німецько-української делегації Торгово-промислової палати. Європейці отримали позитивні враження від своєрідної екскурсії, в тому числі в бізнесовому контексті, і готові продовжувати активну співпрацю як в експортному, так і в імпортному напрямках. Це, до слова, сприяє збільшенню кількості бажаючих приєднатися до клубного колективу. Тетяна Леонова висловила бажання вступити до клубу директорів, щоб отримати підприємницький досвід, а також показати, що в місті є дійсно високопрофесійні компанії, здатні запропонувати європейський рівень послуг. Наша місія, як можна більшому кількості людей донести, що на сьогоднішній день більше кількість проблем, які є фінансового характеру і фінансового характеру, можна переложити на плечі страхової компанії. Компанія дійсно виплачує гроші, дійсно допомагає матеріально,
Работает в рамках закона. Всі присутні проголосували «за», тож тепер у колективі організації стало на одного директора більше. Під час засідання у клубі директорів поділилися планами на найближче майбутнє. У нас є обговорення предстоящих мероприятий через 2 тижні. Ми хотіли б зустрітися всім клубом в Одесі. Там пройде міжнародний проєкт «Созвездие качества». Це тематичний проєкт, який посвящений системному менеджменту в організаціях і всім сучасним тенденціям, які зв'язані з внедренням непреривного совершенствування в організаціях. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Настав час ставати офлайн. Відомий український журналіст та публіцист Вахтан Кіпіані презентував в Миколаєві книги, зміст яких проливає світло на діяльність ОУН УПА. До цього часу більшість розслідувань публікувалося на сайті «Історична правда», головним редактором якої він є. Але ж інтернет-аудиторія обмежена, тому дослідження тепер доступні і в друкованому вигляді. Вахтан Кіпіані багато років жив у Миколаєві. Йому добре відоме ставлення місцевих жителів до означеної теми. Вперше про українських націоналістів тут, на сторінках ЗМІ, заговорили близько чверті століття тому. Дискусії стосовно їх діяльності тривають і зараз. Дослідження Вахтанга Кіпіані почались наприкінці 80-х років, коли доля звела його з людиною, яка жила в нашому місті і була вірною ідеям набуття Україною самостійності і незалежності. Насправді таких було чимало. Інтерв'ю з ними, врешті-решт, сформували ставлення до теми і самого Вахтанга. З 91-го року почав записувати інтерв'ю з ними, потім дещо друкувати. Ну і, в принципі, великою мірою формував своє уявлення про організацію українських націоналістів і українську повстанську армію саме тут, в Миколаєві. Журналіст добре розуміє, у кожної людини своя система цінностей та переконань. У декого ім'я Степана Бандери, наприклад, викликає негативну реакцію. Для інших він – герой. Ця історична постать та його товариші були свято переконані, що в боротьбі за державність будь-які засоби виправдовують себе. Будучи гуманістами з 21-го століття, ми можемо, і навіть зараз ці голоси звучать, як закиди, що вони неправильно поступали, що вони пролили ріки крові, що вони там були ксенофобами, що вони були такими і сякими, що колабораціоністами були, співпрацювали з нацистською Німеччиною або там ще з кимось. Якщо так бути такими чистими, як дитина, що не народжена, це все справедливо. Але є реальне життя, і ми зараз є свідками цього. Коли, щоб зробити щось, ти мусиш вступати у взаємини не з ідеальними, не з янголами. Книги, які сьогодні презентував Вахтан Кіпіані, «ОУН УПА» та «Війна двох правд», об'єднали у собі дослідження близько 30 журналістів та науковців. Надруковані харківським видавництвом, вони будуть доступні миколаївцям у бібліотеках. Аби зрозуміти мотивацію українських націоналістів під час тих чи інших подій, їх варто прочитати. Можливо, історичні паралелі дадуть відповіді і на сучасні запитання. Марія Савицька, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Позитивні зміни відбуваються у дитячому містечку Казка на різних рівнях. Протягом теплого сезону сюрпризи очікують на дітей, чиї батьки з різних причин не можуть собі дозволити платні послуги на території ігрового комплексу. Всі батьки знають, однією гойдалкою і морозивом розваги у дитячому містечку Казка не закінчуються. Дехто заздалегідь попереджує про обмеження, проте дитяче розчарування у грошах не вимірюєш. Тепер у Казці є день знижок на атракціони. Це середа. Але керівництво комплексу та підприємці на цьому не зупинилися. Більше 1000 талонів у нас було зготовлено на безплатне посещення одного атракціону одним дитином в будь-який день в течение сезону, будь-який атракціон. Квитки розподілили порівну між всіма районами міста. В заводській адміністрації перші кілька десятків вже розійшлися. Це у нас діти-сироти, це у нас діти, які мають труднощі в сім'ї. Тобто ті якраз незахищені слої нашого населення, заводського району, які не можуть собі дозволити своїм дітям провести час на дорогих атракціонах. На казкових талонах є увесь перелік дитячих вподобань – від кисневої пінки і солодкої вати до батутів та мотузкового парку. Пані Наталя наголошує, на таке соціальне партнерство підприємці погодилися без примусу. Якщо талони будуть використані всі і повернуться всі, то ця акція буде ще і в наступному сезоні, і в подальших сезонах. І, звісно ж, ми будемо ще придумувати щось нове для таких льготних категорій населення, щоб всі могли посетити, незалежно від свого матеріального.
матеріального достатку. В адміністрації Заводського району зазначають, за дитячі та молодіжні акції турбуються завжди, а подібним соціальним проектам тільки радіють. Я би хотів звернутися до всьому нашому бізнесу і сказати одне, те, що на сьогоднішній момент крайне мене безпокоїть, це безразличие і равнодушие наших граждан. Я прошу обо всьому і об одному. Не оставайтесь равнодушными. Мы живем среди людей, и у каждого из нас может быть своя жизненная ситуация. Пожалуйста, не оставайтесь равнодушными. А двери администрации всегда открыты. А поки безкоштовні порції літніх радощів у дитячому містечку ще чекають на власників казкових квитків. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіші події, що відбуваються в місті та в області, щоб першими про них вам розповісти. Тож до зустрічі і щасти!